середня зарплатня 800 євро, а пенсії не менше, ніж 200 євро за умови подолання корупції. Такі цифри назвав реальними лідер громадянської позиції, кандидат на пост президента Анатолій Гриценко. Він в Ужгороді влаштував велелюдну зустріч з виборцями на Центральній площі та запевнив своєю чергою, боротьба з корупцією дозволить не підвищувати пенсійного віку. Після обрання президентом я захищу людей праці і не допущу підвищення пенсійного віку за жодних умов. Спочатку європейська тривалість життя, спочатку гідна медицина, гідна пенсія, а потім будемо обговорювати. По-іншому не буде ніяк. Зупинити війну і відновити інфраструктуру та промисловість Донбасу потрібно негайно. Про це заявив кандидат у президенти від опозиційного блоку Олександр Вілкул. Він провів форум на Донеччині, на якому запевнив, є міжнародні та фінансові донори, які готові підтримати Україну. І не жителям Константинівки, і не жителям Донбасу розказувати, що таке війна. Вони цю війну кожен день чувствують на собі. І ми беремо на себе відповідальність. Быстро закончить войну, восстановить мир, поднять экономику, поднять заработные платы, дать достойные пенсии, достойный уровень жизни и достойное будущее украинцам в Украине.